Надія та Любов – жительки південної частини Одещини. Вони приїхали до Одеси, аби своїми онуками Ілею та Дашою взяти участь у народних гулянях масляного уікенду. З Ізмаїла приїхали в гостям к внукам і вирішили прийти погуляти к вам. Узнали по рекламам, по телевізію, по пресі, що у вас сьогодні проводи масляниці. У нас сім'я є українка, муж болгарин. Це національний праздник, і всі ми празднуємо, проважаємо. Надія поділилася бессарабським рецептом млинців, яким традиційно приглашають гостей на масляну у їх родині. Молоко, яйця, сахар. А зараз ми робили солененьке з зеленню і начинка гриби і м'ясо. Дуже вкусно. Тісто млинців, які готують бессарабські бабусі Ілі та Дар'ї, таке смачне, що дітям більше до вподоби просто млинці без наповнювачів. Бліни кушаєш? А які? З чим ти любиш бліни? У болгарських родинах Одещини рецепти традиційних страв на масляну відрізняються. Популярно в цей день болгарську мілину робити. Це віртута, як там по-українськи, як сказати. Це з творогом, тягнуть коржі, з творогом, масло сливочне і пекуть. Потім зверху заливають сметаною, яйцем смішаним. На цей день обов'язково. Потім ще тесто з яйцем і роблять такі хрустики. Це перше на масленицю блюдо. А запивають все, звичайно, болгарським вином. Ну, болгарське вино, в першу чергу, домашнє. Самогонку хто робить, компоти. Січні хвороги, поздравляю вам з цим праздником, з масленицею. Да буде січні здраві. Щоб всі були щасливі, я знову перехожу на русский, да будь всі щасливі, щоб у нас, да буде мир на нашу землю. Ми дуже любимо наш край, це юг Одеської області, Бессарабія, всіх бессарабських жителів з праздником маслениць.